Українські жінки-військові провели майстер-клас у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Спеціння маскувальних сіток, а ще показали фільм «Невидимий батальйон» та поділилися власним досвідом на війні. Чим вразили, розкаже Олена Абрамович. У штаб-квартирі НАТО військових українок зустріла заступник генсека Роуз Гетемюллер. Тим часом представник генсека НАТО з питань жінок, миру та безпеки повчилась в українок, як плести маскувальні сітки. Це перший раз, коли я взагалі щось подібне роблю. З мене не дуже гарна в'язальниця, але цікаво. Майстер-клас для натівців провела волонтерська організація «Батальйон Сітка», що зараз налічує більш як 100 учасників, які плетуть маскувальні сітки для українських військових. Майже кожну нитку оплітати потрібно для того, щоб менше просвітів було. У нас сітки, в принципі, відправляються безпосередньо на передову хлопцям і покриваються зазвичай бліндажі, хлопці покривають важку артилерію. Спробували себе у плетінні і чоловіки. Це чоловіча робота. Яка робота на війні чоловіча, а яка жіноча, чи не головне питання, що обговорювали з гостями НАТО. І продемонстрували фільм про те, з якими проблемами стикаються українські жінки на війні. Жінки на війні обов'язково повинні бути, тому що є жінки, які під це діло заточені. Документальна стрічка називається «Невидимий батальйон», бо на початку війни чимало жінок воювали на волонтерських засадах. Українське законодавство не дозволяло їм обіймати більшість посад. Цей факт викликав здивування у глядачів, та їм пояснили – така практика в минулому. Зараз у Збройних силах України відбулися величезні зміни, завдяки в тому числі організованій нами кампанії та фільму «Невидимий батальйон». Для жінок відкрилися 63 нові військові вакансії, і тепер вони можуть бути і снайперами, і водіями, і будь-ким іншим. Такі зміни відбуваються і завдяки співпраці із західними партнерами, зазначила заступник генсека. У 2016-му уряд України запровадив план дій, аби втілити резолюцію Ради безпеки ООН щодо жінок. І це дало свої результати. За останні роки Збройні сили України відкрили 19 тисяч вакансій для жінок. Відтепер вони можуть отримувати військові звання. 25 тисяч жінок служать на цих посадах, включаючи молодших офіцерів. Потрібно ще багато чого зробити, але це гарний старт. Українські жінки-військові на прощання закликали Альянс активніше лобіювати санкції проти Росії та допомагати Україні протистояти агресії. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».